А це 1.6 мотор? А що він хоче? Да? Ну так. Да. Той на мене, я на тоху. Ой-ой-ой-ой. А де чуєш? А де прокладку прорвало? В якому місці? Ой. Оце. Чуєш? Ага, оце, да? Оце ти йде черлик капав. Дома. І то сол загнало. Поршню скрізь все, да? Залило. І через щуп вилізло. Ні, в поддоні то сол. Я вдома купав. Вон то сол. В горшку. А що то у нього за мусор? Це десятка прорвала прокладку. І пішов то сол в мотор. І зібрав связь в поддоні і через щуп почав показуватися. Ото ж то сол, да? В горшку там, да? Да. А мужик їхав, каже, да? Долив то сол. Каже, десь пропав, да? Каже, залив і далі їду. А що бляну там додатися наче поддоні, він вже весь поддоні ходить. Каже, залив ще, знову пропав, да? Mm. 20 кілометрів проїхалося. Ну, на пробиті. Так, а як, він стуканув чи як? Ні, пробило прокладку газами. Він просто її заглушив і притяг сюди, да? Чи доїхав сюди? Ну, сюди притягнув. Ну, ще в кордоні, ну, вкладиші, мабуть, був. Точно міняти кольця, теж, мабуть. А якого года машина, хто знає? Сьомого. Сьомого? А пройшла скільки вона? 300 тисяч. Це 1.6, восьмиклапанний. Да. Десяточний. Понятненько. А тут гідроусилитель є чи електро? Да? Оце ж ця рейка йде. Тут навіть нічого немає. Нема нічого? Ні. Немає, не гідро, не електроусилитель. Радіатор нормально, нічого не зачепило. Оце мішало тро. О, там трошки. Сало. Не забачив? Він прозівав із-за чого, із десь отут по трубок так піти. Все бачиш? Ага. Не хватало ту солу, вона кипнула, поняв? І зробила прокладку. Ага. А все, репнути. Тобто допустив перегрів, так? Да? Ну так. Да. Пробило прокладку, внаслідок цього пішло ту сол. Так, да, ту солу мало було. Це те, щоб патрубок порвано був. Ось такі діла. Такий не стрімчик. Такий не стрімчик.